Учні палацу дитячої та юнацької творчості «Біла акація» колядували сьогодні в одному з одеських сервісних центрів МВС. Співали пісні, читали вірші та за традицією посівали, а от усі зібрані дітьми гроші підуть на благодійність. Як проходила акція, дивіться далі в сюжеті. Учні палацу дитячої та юнацької творчості «Біла акація» колядують в сервісному центрі МВС на Корольова. Вони не тільки співали колядки та пісні, але й зачитували дотепні вірші. Шедра тьотя, шедрий дядя, дайте денюшку, не глядя, а поглядите на нас, дайте більше, в 10 раз! Підготовка до виступу була недовгою, але продуктивною, кажуть діти. Усе завдяки щирому запалу. Взагалі недовго, буквально пару репетицій і все вийшло. Одна. До речі, усі гроші, які зібрали діти у сервісному центрі, потім підуть на лікування четверокласнику Євгену Леонову, який зараз бореться із крупноклітинною лімфомою. І ми почули про цю проблему, запитали в мами, не буде вона проти, щоб ми трошки, ну як чим зможемо, тим допоможемо цій родині. Скромна родина сьогодні потребує уваги, реабілітації. Дитина пройшла вже 4 курси хіміотерапії, ще попереду хіміотерапія. Ви знаєте, що дітки... Важко їх переживають. На Рождество люди вірять в чудо, і тому ми теж хотіли йому допомогти повірити в чудо. Ми змогли людям дати хороше настроєння і зібрати, допомогти мальчику гроші, прийняти участь в його житті, можна сказати так. Такі благодійні акції учні «Білої акації» планують проводити і надалі. Євген Міглей, Євген Ічменцев. 7 канал.